Покликання – це мрія Бога про людину. Ця мрія виникає в серці Бога ще до нашого народження. І сьогодні ми почуємо мрію Бога, яка здійснилася в житті сестри Доріс, настоятельки сестер Святого Духа в Україні. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Сестро, як відбувалося перше ваше відчуття покликання? Сьогодні хочу запросити вас на таку святу землю мого життя, принаймні якусь його частину, в який спосіб я відчула цю велику таємницю, якою Бог мене обдарував, тобто таємницю любові Бога зі мною. Бо часом розпитуємо, наприклад, старших, як вони познайомилися, як вони одружилися, як проявилася їхня любов. І сьогодні, власне, я хочу розказати таку коротку історію любові Бога зі мною. Так собі думаю, що Бог забажав мого існування, і це я відчула колись у своєму житті, що саме я мала з'явитися на цьому світі. І це якби перший прояв його покликання. То, що я була охрещена, то, що мала таке велике щастя належати до церкви, це якби другий прояв власне його любові, що він через таїнство хрещення війшов дуже міцно в моє життя. Я стала його дитиною. І потім, чому так, саме так, це для мене також, напевно, до кінця життя залишиться таємницею. Але цю таємницю відкриваю ціле своє життя, і то, що можу сказати, і чим поділитися, власне, це спробую якось передати. Взагалі-то дуже важко передати те, що відчуває людина в своїй душі, ці відносини, які має з Богом, і передати це іншим. Насправді, це можна якось частинно тільки сказати чи передати іншим. А в загальному, то воно дуже десь глибоко і на такому рівні, що слова, якби вони замалі, щоб це все описати. Перший такий прояв любові і відчуття покликання, мені здається, що відбулося, коли я була в другому або в третьому класі, і у нас в парафії виїжджав один священник на місії. І тоді, я пам'ятаю, сестра попросила, щоб ми сказали вірш для цього священника. І для мене це було великим дуже пережиттям. І отець другий, який розповідав про його життя, де він буде працювати, він виїжджав в далекі країни, десь в Африку. І мене це так доторкнуло, що в цей день мені не хотілося повертатись з костіла додому, бо я дуже хотіла поїхати разом з тим священником. І думаю, що це мало вплив, яке згромадження я вибрала пізніше. Тому що я належу до згромадження сестер-служниць Святого Духа, і це є місійне згромадження. Тобто дівчина, яка приходить в це згромадження, вона налаштована, власне, на це, щоб поїхати на місії, щоб проголошувати добру новину своїм життям, своїм прикладом, просто тим, ким вона є, і тими талантами, які Бог їй обдарував, власне, в ці далекі країни. Треба мати в собі цю готовність виїзду, бути посланою, щоб не залишитися тільки в своїй країні. І думаю, що це був такий перший дуже міцний знак для мене. І це дуже відбилося в моїй душі. Я це дуже міцно відчула, і воно, думаю, що це зерно, власне, тоді якби було закладене так дуже міцно, щоб воно потім могло потім проростати, і що я могла далі відкривати це моє покликання. Сестро, як вже сказали, сестри виїжджають на місії. Ви походите не з України, походите з Польщі. Може, трохи про родину. Як батьки зареагували на це, що молода дівчина хоче йти в монастир і може в майбутньому виїхати десь на місії? Так, це така була історія для мене непроста, тому що мої батьки дуже переживали, не хотіли абсолютно, щоб я йшла в монастир. Вони, може, не аж такі дуже віруючі люди, ходять до костіла, це може і по традиції, моляться, напевно, на свій спосіб.
Але пам'ятаю, що у мене дуже, дуже побожні і такі глибокої віри були бабусі, обидві. І мами мама, і татова мама. І з ним я завжди ходила до костіла. Вони були для мене таким прикладом молитви, любові, доброти і служіння. Вони, я виховувалася на початку, жили ми там із у бабці, власне, то в їхній присутності, і думаю, що це теж мало великий вплив на моє виховання. Коли я сказала мамі, що я йду в монастир, вона зі мною не говорила кілька місяців, просто перестала говорити до мене. Тільки тоді, коли я щось спитала, вона це дуже переживала в собі, вона собі не уявляла, що я можу бути монахинею. І сказала, що як я піду в монастир, то її нога там ніколи не постане, що вона ніколи не приїде мене відвідати. Тоді теж, коли вже я виїжджала, прощалася вдома, тато плакав. І тоді я перший раз побачила, що він плаче. І для мене це було таке, дуже зворушливе. І теж непростим, тому що я виїжджала з дому, мені не було просто виїхати. Я 18-19 років була вдома. Нікуди не виїжджала, крім на якісь там канікули чи до бабусі. І завжди зі своєю сестрою, у мене є одна сестра тільки. І ми були теж дуже зв'язані з собою. І залишити їх це було непросто, а тим більше в такій ситуації. І коли я виїхала, бабця, вона дуже раділа, одна і друга, вони були дуже раді. Коли я приїхала в монастир, через 2 неділі мої батьки вже приїхали мене навідати, подивитися, куди то я поїхала і де я буду переживати. Це не було аж так далеко, це було 100 кілометрів від нашого містечка, так що вони досить часто приїжджали. І я ще скажу, що раніше я знала сестер наших, тому що наші сестри, вони мене катехізували. Була така сестра Богуслава, якій я дуже вдячна, вона мене готувала до першого причастя. Але теж було так цікаво, що я належала до парафії, де працювали наші сестри. Я з ним якось контакту аж такого великого не мала. І я навіть не знала, що це за згромадження. І пам'ятаю, що коли мені вже було 16-17 років, коли я вже більш починала думати про таке життя, власне, монаше, мені приснився сон. І в цьому сні, я не пам'ятаю, що мені снилося аж так докладно, я тільки проснулася і пам'ятала назву нашого згромадження – «Сестри-служниці Святого Духа». І тоді я йшла в паломництво літом і попросила нашого священника, щоб він, може, знає щось про це згромадження, що я би більше хотіла щось узнати. Отець сказав, а це дуже добре складається, бо в другій групі іде сестра, власне, з цього згромадження. І в такий спосіб та сестра прийшла. Я також не розпізнала, що та сестра така сама, як наша сестра, яка мене колись навчала катехези. І вона запросила нас з подружкою, щоб ми приїхали в монастир до Речі Божа. І коли ми перший раз там приїхали, мені дуже сподобалось, зразу якось відчула таку домашню атмосферу, мені там стало так дуже добре. І в каплиці, і з сестрами. Сестри були такі дуже радісні, і цей дух дуже мені сподобався. Я їздила ще на різні реколекції, в інші згромадження також. І теж мені там дуже подобалося. Я себе почувала дуже свободно і дуже так добре саме в цьому згромадженні. І так почала їздити на реколекції, пізнавати більше Бога. Також в своєму щоденному житті почала ходити більше до костіла на таку щоденну службу Божу, не тільки в неділю. І в такий спосіб, я думаю, що зростало це моє покликання. І потім, коли я вже поїхала в цей монастир, в монастирі мені дуже подобалося, але також почалися перші проблеми. Я почала тужити за домом, за батьками, за своєю сестрою. І тим більше, що постійно отримувала від них листи, повертайся додому, ти ще ж така молода, ти можеш ще по тому, як схочеш, ще раз приїжджай додому. І особливо моя сестра, вона була на 2 роки молодша за мене. І, власне, дуже хотіла, щоб я повернулася. І, власне, може, та туга, особливо, коли були свята Різдва Христового, коли якось
цієї атмосфери дому мені почало бракувати, хоча в монастирі свята – це щось прекрасне. Переживати їх є така повнота, я би сказала, скільки таких прекрасних переживань, молитов, також часу такого на молитву, на роздуми. І насправді це було дуже для мене таким теж чимось дуже таким, я би сказала, навіть грандіозним, великим, що воно давало мені такі відчуття, що насправді Бог є дуже близько. І це одна сторона. А власне, з другої сторони, не було батьків, не було всієї родини, не було сестри. І така самотність часом, бо переживаючи в монастирі, ми вчимося також, власне, жити в таких відносинах тільки з Богом, що вже якби забувати за цю другу людину, а в цей момент, так як Ісус, коли Він відходив на ці довгі години молитви зі своїм Отцем, на ці зустрічі, також ми вчимося від самого початку. На початку це є не таким простим, коли є цей час мовчання, власне, в монастирі, коли треба замовкнути, не можна поділитися, треба до ранку промовчати. І це було для мене також, я думаю, такою однією з труднощів. Був такий момент, що приїхали батьки, це було, пам'ятаю, свято, другий день свят, Різдва Христового, і тоді моя мама каже, то що, вертаєшся додому? І мені так уже ці постійні прохання, вони постійно, ну так наполегливо, кожен раз приїжджали, просили. І та сестра писала ці листи, що вона потребує мене, щоб їй допомогти там робити уроки і так далі. І я кажу, добре, їду додому. В цей момент мама каже, так? То йди, скажи сестрі. Я кажу, ні, я сестрі не скажу. Як я піду до сестри, їй розкажу, що я йду додому, то я знаю, що я з нею порозмовляю, вона мене, ну, якби, що вона мене переконає, і я не зможу виїхати з монастиря. І тут почалася моя втеча з монастиря. Вау! Супер! З однієї сторони. З однієї сторони, так. Пам'ятаю, що тато стояв і дивився, чи жодна сестра не йде. Я спакувала один чемодан, свою валізу, то, що могла забрати, і просто виходила, щоб мене ніхто не побачив. Побачила мене одна сестричка-постулантка, бо це було ще на початку нашої формації, це було тільки 3 місяці, як я була в монастирі. І вона почала дуже плакати. Вона каже, куди ти їдеш? Що ти робиш? Чому ти втікаєш? І я кажу, приїхали батьки, вони просять, я їду додому, нічого більше не питай. І таким способом я швидко в машину, батьки, тато за кермом, і ми поїхали додому. І це мені потім було так стидно, бо мені треба було через тиждень приїхати, забрати свої документи, забрати решту своїх речей. І для мене це був такий трудний тиждень. І не тільки з цього приводу, що треба було це забрати, але я зрозуміла, що я втратила. Що я зробила взагалі? Мені уже другого дня почало бракувати монастиря, сестер, почало бракувати тих всіх молитов, порядку дня. Мені там, насправді, я там себе почувала дуже добре. І тоді думаю, що ж зробити? Ну, треба їхати. Через тиждень я поїхала назад в монастир. І прийшла до нас провінційна. Прийшла провінційна, а це була дуже така приємна наша сестра. Вона теж працювала якийсь час навіть в Україні. Ми її називали мама. І вона прийшла до мене. І вона мене так обняла і каже, дитино, ти ще до нас повернешся. І для мене це був такий іскерка, такий промінчик, власне, надії, що я маю шанс ще раз якби повернутися в цей монастир, що все якби не закінчено, що я маю таку надію повернутися в монастир. Потім я закінчила студіум медичне, працювала рік як медсестра, і ще раз потім, власне, уже з іншим таким, якби більш свідомо, з іншим наставленням я поверталася в монастир.
Тому що коли в перший раз йдеш, певних нюансів ще не знаєш. Я вже знала, що мені буде важко, бо, наприклад, коли буду тужити за своїми рідними, що буде час, коли буде дуже самотньо. Але я знаю, що просто там є такий скарб, Бог, що це є більше, як ці всі труднощі. Сестра, а чи, власне, цей досвід такої, скажімо, в лапках втечі? Бо відомо, що в деяких згромадженнях скажуть, все, кінець, крапка, втекла, і більше не повертаєшся. Тут був, як той другий шанс від мами і від Господа Бога. І, може, зараз трохи вже більш свідомо сестра пам'ятає план постуляту і план новіціату, щоб трохи розказати, як сестри живуть, що починають день, як його закінчують. Відомо, що починають молитву і закінчують молитву, а що між цими пунктами цілий час не моляться, відомо. Так. Може, щоб зацікавити і розказати просто, що в громадженні сестер формація виглядає так. Коли я прийшла в монастир, кожен день це була прекрасна пригода, я би сказала. Хоча вони, може, виглядали дуже подібно. Нас було дуже багато, 24 постулантки на цей час, коли я прийшла перший раз, і була ще група, яка була другий рік постуляту, це було тільки якби одноразово. Так що у нас було 56 молодих дівчат, і як ми виходили в місто, наприклад, то всі дивилися на нас, на якісь створіння такі. Ми ходили в таких коротких пелеринках з білим комірчиком, гарно виглядали. Всі оглядалися за нами, ми були такі горді, що ми в згромадженні, знаєте. Але день починався тоді, в 5 часов ми вставали зранку. Як тяжко. Потім, як вже тяжко. Потім був час на спільну молитву. На початку ми півгодини пізніше вставали, як постулянтки, бо ми входили, якби вчилися, мали також лекції. Тобто півдня була праця, а півдня це була наука. І ми на даний момент закінчували Інститут вищої культури релігійної в Любліні. Приїжджали різні професори до нас, або наші сестри мали з нами різні лекції про молитву, історія церкви, літургіка і інші предмети, теологія, святе писання. Власне, і в цій молитві, коли ми зростали, це була така підготовка до часу, коли ми почали робити медитацію. І тоді почали, власне, раніше вставати. Це теж був такий етап, який ми... Це було півроку, і потім були такі короткі наші перші реколекції. 3 дні вони тривали в мовчанні, в тиші. І, власне, після цього етапу ми починали медитацію. Уже входили, власне, в такі глибші, якби, відносини ще з Господом. І так виглядало, що кожне 3 місяці ми мінялися в праці. Тобто, хтось працював, прибирав будинок, наш монастир був дуже великий, хтось працював на кухні, хтось працював при вході, наприклад, на фурті, ми кажемо, що сестра якась, хтось працював там, де випікають комуніканти на службу Божу. Тобто, хтось їздив до хворих також, і ми так мінялися кожне 3 місяці. Хтось в городі, хтось в парку працював. І в такий спосіб ми переживали нашу щоденність, нашу працю. А після цього, власне, були ці уроки, були екзамени, треба було здавати екзамени. І крім цього, було ще багато різних інших обов'язків, таких як, наприклад, співи. Ми належали до схоли, ми співали, готувалися до літургії. Готували молитви, мали молитви також з всіма сестрами, але мали також в нашій особи, в нашій групці тих постуланток. Час постулату взагалі триває так більш-менш 9 місяців, від 6 до 9 місяців. Коли закінчується час постуляту, і постулантка прагне продовжувати своє наше життя, вона пише таке прохання, щоб прийняли її до новіціату. І коли отримаємо таку, власне, дозвіл, що можемо, що і ми відчуваємо, і також згромадження дивиться на нас, що так, та сестра чи та дівчина, якби також згромадження розпізнає це покликання разом з нами, що може якби продовжати дальшу формацію. Починається час новіціату, цей час новіціату триває 2 роки, і перший рік це є такий рік канонічний, що якби в одному місці
І теж він виглядав дуже подібно. Було більше часу, може, на духовне читання, ще більше часу на молитву, але теж півднями були в праці. Тільки праця була більш така уже в монастирі, менше ми виїжджали якби назовні монастиря. А потім, після цього року, починається час, такі півроку їдемо на практику, і вже в якусь спільноту, і та практика по-різному у когось виглядала. Хтось працював на будові, наприклад, будувався наш великий монастир, хтось працював, їздив, власне, відвідував хворих людей, хтось працював з дітьми, то вже така більш апостольська практика, хтось вдома, хтось більше назовні, але щоб така сестра вчилася, що, власне, такого балансу, що півдня цієї праці, хоча вже на практиці було навіть трошки більше цього часу на працю, бо ми не мали в цей час науки, навчання. Так що цей час трошки вже якби більш робили те, що роблять сестри, старші сестри. І потім закінчується новіціат, і знову пишеться прохання, щоб нас якби дозволили нам складати наші обіти. Чистоти, послуху і бідності, так як в більшості згромаджень. І після цього, коли сестра склала ці перші обітниці, отримала, власне, дозвіл, вона вже йде на конкретну, якийсь там, в конкретний дім, в конкретне місто, на конкретну працю. Або на студія, наприклад, в залежності. Я, наприклад, після першого року, бо цей час потім до вічних обітів триває більш-менш так з 7 до 9 років, що кожного року ми ці шлюби складаємо на один рік, а потім уже назавжди. І в цей час можна міняти різні доми, різну працю також, апостольство. І можна також поїхати вже за кордон на досвід. Я їхала саме в Україну. Після других моїх обітниць, які я склала, я виїхала в Україну, і тут почалася моя така місійна пригода. Хоча я про Україну ніколи не думала. Власне, сестра, чому саме Україна? І більш-менш, який це рік? І, може, скільки вас з вашого року сестер закінчило, склали вічні обіти? Бо 7... 9 плюс 2, 3 – це 10 плюс 8 місяців, тобто десь 11-12 років є такої формації. Скільки сестер, можемо сказати, доходять до кінця? Угу. Так, як я сказала, бо цей початок я починала з однією групою, потім я втекла. І коли я прийшла в другий раз в монастир, це була менша група. Ну, нас теж було досить багато. Нас було біля 20 сестер в постуляті. Ну, до новіціату нас дійшло 8. Cool. До новіціату. І потім за час юніорату відійшла одна сестра тільки. Так що нас 8 складало перші обітниці, а 7 – вічні обітниці. Так що можна сказати, що така досить міцна група, бо більшість сестер, які відійшли, це був час, власне, постуляту, тобто цієї початкової формації. Часом є так, що, наприклад, дівчина забажає, має якісь прагнення, потім оказується, що це якби не було добре розпізнано, що це не її дорога, що вона не зможе, не хоче жити таким життям. Різні бувають мотиви, що вона приходить чи потім відходить. Це вже теж ще, ну, можна би багато на цю тему говорити. Але, власне, цей час потім юніорату, він триває, можна вже якби ці 7 обітниці складати як вічні, але до 9 ще можна, бо як хтось вчиться, наприклад, виїжджає на студія, то часом цей час юніорату продовжується. Чи хтось, наприклад, має якусь таку працю, що теж добре, якби він закінчив, щоб не переривати, щоб, ну, треба було якісь там постійність цієї роботи. І різні є причини. Я, наприклад, виїжджала теж на курс формаційний на Філіппіни, і тому мені теж продовжився той час юніорату, бо цей курс тривав рік, треба було раніше їхати навчитися англійської мови до Англії, так що наступний рік, 3 роки я була в Україні. Україна не була моєю мрією. Я дуже хотіла виїхати в Латинську Америку. Це була моя мрія, і я там дуже хотіла поїхати. Я слухала іспанські пісні. Мені подобалися, власне, коли наші місіонерки розповідали.
власне, як я сказала на початку, що цей час постулату новіціату був дуже такий цікавий, тому що багато сестер приїжджало з місій і розповідали нам про це життя на місіях. І цей запал в нас так зростав, ми вже не могли дочекатися, коли ми поїдемо в кінці кінців, власне, на ці місії. Сестри приїжджали з різних країн, з Азії, приїжджали з Америки, приїжджали з Америки Південної, приїжджали з Африки. Це всі сестри, власне, з Польщі, які виїхали раніше на місії, вони мали раз на три, або раз на п'ять років відпустку і завжди приїжджали в наш дім і ділилися, власне, показували на даний момент, це ще були слайди, не було ще відео, але ми так з такою цікавістю, ми питали, розпитували. І так теж народжувалося наше, власне, таке, якби зростало, власне, цей місійне, власне, що ми хочемо бути посланими, що хочемо, хтось хотів з бідними працювати, хтось хотів навчати дітей, хтось якісь інші ще таланти відкривав, але це завжди було також пов'язане з виїздом на місії. І потім, після вічних обітниць, тут на Сході відкрилися, власне, можливості сестри в 90-му році перші сестри почали приїжджати в Україну. Був такий священник, він до цієї пори працює, мені здається, десь там в Одеській єпархії, отець Юрій Нагорний. І він перший раз запросив наших сестер, і наші сестри, була одна така група сестер, яка молилася дуже про навернення Росії. Бо на даний момент ще не було можливим виїзд, власне, тут на Схід. І ці сестри дуже мали такі прагнення поїхати на Схід. І коли, власне, їхня група постійно молилася, щоб щось змінилося, щоб вони могли поїхати, з'явився отець Юрій Нагорний, забрав перших сестер. Це були молоді сестри-юніористки, які приїжджали на початку на 3 місяці, а потім на довше. І в такий спосіб наші сестри приїхали в Україну. Потім більше сестер і на довший час, і не тільки, власне, бо перший раз він нас забрав в таке село там Лучинець, Вербовець, Вінницька область. І там ми якби починали. Потім сестри поїхали до Києва, потім було Запоріжжя, потім був Бориспіль, Кременчук і ще Хмельницький. І Хмельницький, так, раніше. І в такий спосіб було більше сестер, і почалися також, почали приходити дівчата вже з України. І це для нас така велика радість, що ми вже не самі полячки, але що є сестри з України. Сестро, скільки сестер з України в вашому згромадженні зараз? На даний момент є 9 сестер. 9 сестер українок, так. Але були ще сестри, які працювали тут, тому що ми є міжнародне згромадження. І були сестри, була сестра зі Словаччини, працювала не одна, навіть 2. Були сестри з Індонезії, які працювали. Була одна сестра з Аргентини, яка 3 роки працювала. Це теж був дуже такий цікавий досвід. Це сестра мала українські коріння, її батьки виїхали, власне, з України, і вона народилася вже в Аргентині, але знала українську мову з дому. Це була трошки інша українська мова, але це був для неї такий прекрасний досвід. Вона вже приїхала в такому віці 50 років і жила з нами 3 роки. І це було також для нас прекрасний досвід, для мене особисто. Дуже гарна сестра, і вона дуже багато мені допомогла також у моєму такому і звичайному людському житті, і в такому духовному теж, власне, розвитку. Дуже я її згадую. Сестро, для жінок важливо вбрання. Чому саме такий хабіт, і такий велон, і, власне, може щось це значить? Якісь має якусь символіку, і різні на місіях, напевно, різні кольори. І це багатство також, бо у дівчат відкривають шафу, якщо немає нового вбрання, то їм нема що вдіти. У чоловіків є трохи інакше, якщо немає чистого вбрання, то нема що вдіти. Але тут чому саме такий колір? Я не знаю, чому саме такий колір вибрали наші перші засновниці, тому що тут маю такий
наші дві перші засновниці, власне, мати Марія Штоленберг і Хендріна Стенманс, мати Йозефа, вони блажені, прекрасні жінки, які мали дуже велике бажання виїхати на місії, а на місії ніколи вони не виїхали. Тому що були якби першими і треба було формувати нових сестер. Був такий час в Штайлю, бо наше згромадження там повстало, це Голландія, недалеко німецького кордону. І, власне, вони чекали 7 років, щоб повстало це згромадження. Перше повстало згромадження отців вербістів, і потім отець Арнольд, він дуже довго, це наш засновник, теж співзасновниці, він довго роздумував, чи заснувати таке згромадження, чи ні. Але коли почали перші місіонери виїжджати, і перше, що вони почали писати, треба жіночих рук, жіночого серця, тут до праці місійної. І це був для нього такий міцний знак. А наші ці перші, власне, якби засновниці, вони працювали в місійному домі, служили тим отцям, вони і на кухні, і в пральні, і в городі, де треба було. Ну, вони збиралися разом, там було інше згромадження, яке теж працювало. Вони ніколи не приєдналися до тих сестер, вони були якби окремо, їх було 4 на початку. І потім більше і більше, потім було 100 новіцюшок, був такий момент, що було дуже багато, і сестри починали виїжджати. Вертаємося до нашого хабіту і велону. Я думаю, що це був такий час, що всі якби жіночі згромадження або більшість мало свої якісь такі убрання. Тобто наш велон теж виглядав трошки інакше, як тепер ми виглядаємо. І це був більш закритий такий, але потім, коли сестри починали виїжджати на місіях в Африку, в Америку Південну, там, де велика жара, було дуже жарко, треба було міняти і колір. Тому, власне, там сестри і в білих, і в голубих. І ми теж уже на літо міняємо. Це міняється теж за тих більше 130 років існування згромадження, воно міняється. Думаю, що це є такий прекрасний знак, як для мене особисто. Особливо, коли, наприклад, ми отримували цей хабіт і велон, бо ми отримували його на початку новіціату. Велон тоді ми носили білий. І це був такий знак приналежності до Ісуса Христа. Це не просто якась там сукня. І я дуже люблю, наприклад, увечері, коли вже знімаю свій хабіт і велон, дивитися, думаю, це ж мій одяг. Не тільки моя сукня, яка гарно виглядає, але просто це знак моєї приналежності до Бога, що я в такий спосіб, власне, показую іншим людям, що я належу до Бога. Не тільки ця обручка, яка на руці, не тільки цей хрест, але саме цілий цей одяг, який я щоденно ношу від ранку до вечора, він показує, власне, на цей знак принадлежності. І я, щиро кажучи, дуже люблю так подивитися зі сторони на свій одяг, власне. І пам'ятаю, що перший хабіт я дуже довго носила. Він був мені такий дорогий, коли вже був такий подертий, що треба було його спалити. Я його навіть не спалила, я його маю вдома. І часом, як приїжджаю додому, то дивлюся, ага, це мій перший хабіт, він був посвячений і дуже, дуже дорогий мені. Ні з цьому, що це він якийсь спеціальний, проста матерія, простий хабіт, але він, власне, показує мені іншу реальність. І це, власне, таке міцне для мене. Сестра, тут ще є деякі експонати, тобто маємо Святого Духа, згромадження, місійний розарій, то відомо, сестри на місіях. І що ще? Я не привезла багато експонатів, думала, що привезти. Взяла Святого Духа, тому що кожен наш день служебниці Святого Духа ми починаємо від співу «Veni Sancte Spiritus», тобто «О Дух Сотворитель прийде». Кожен день ми випрошуємо Святого Духа для всієї церкви, для нашого згромадження, для всіх сестер, об'єднуємося в цій молитві і знаємо, що ця молитва нас єднає. І колись я мала такий дуже міцний досвід, власне, цього химну, коли я починала свої 30-дневі реколекції на Філіппінах. Це був для мене теж такий особливий
непростий час цього курсу. І пам'ятаю, що мала досвід, що молиться зі мною ціле небо, що всі сестри, які відійшли, служниці Святого Духа, співають і моляться за мене цією піснею. І для мене це було так, так міцний досвід єдності з моїми сестрами, яких я не знаю, які померли багато років раніше. Але я знаю, що вони кожен день молилися також цей химн. І це нас так об'єднує. І тому, власне, цей химн і секвенцію ми молимося кожного дня, кожна служниця Святого Духа. Тому він мені дуже дорогий, Святий Дух. Взяла конституції наші, які прекрасні, я їх не буду зачитувати. Ми їх отримуємо на початку новіціату і потім кожної, пам'ятаю, неділі був такий час читання конституції. Кожна новіцюшка мала півгодини, 45 хвилин особистого читання, а крім цього ще були лекції, які нам пояснювали ці конституції. Вони дуже прекрасні, вони побудовані на Божому Слові. Дуже доторкали мене і певно, що вони теж уже трошки змінюються з роками, але це теж таки наша така Біблія друга, я би сказала. Ще я принесла книжку про нашу сестричку. Це про сестру Лавренцю, яка багато років прожила в Україні, яка дуже любила Україну, яка виїжджала уже в молодих роках на села і залишалася з людьми, живучи там тиждень, без служби Божої, без священника, без причастя, але з любові, власне, до людей. Ходила по хатах, відвідувала старших, хворих, вона навчала дітей. І ця книжка, власне, «Люблю приносити людям радість», це воспоминання тут людей з України, які знали сестру Лауренцію. Тут єпископ, бо сестра приїжджала, тут переживала свій ювілей, 50 років, власне, від перших обітниць. Потім захворіла і, ну, на жаль, померла, але тут теж така фотографія, тут, власне, так ми виглядали в постуляті, постулянтки так виглядають. Це також священники з Запоріжжя, сестра працювала кілька років в Запоріжжі, на сході України, так що люди, які, власне, досвідчили її доброго серця, ну, такої лагідності і такої, я би сказати, сестринської любові. Вона завжди була з нами. Ми йшли, наприклад, молитися, сестра була з нами. Ми йшли кудись, сестра з нами. Ми йшли дивитися якесь кіно, сестра завжди була з нами. Хоча ми йшли на каву спільно. Вона дуже мала такий дух, власне, спільноти. Дуже любила сестер. І пам'ятаю ще, що як ми сідали, нас було більше, наприклад, сестер приїжджали гості. Вона ніколи не сіла на першому місці, вона завжди сідала на останньому місці. Вона завжди вибирала це місце. Сідала в кінці стола, і це мене завжди, власне, доторкало, щоб інші могли і більше розказати, більше якби показатися. Вона десь збоку. І це таке було, ну, дуже міцний досвід, власне, також зустрічі з нею. Ну, і ми її любили дуже, так. Сестра Лавренція дуже добра була теж для нас. І я дуже рада, що ці люди, які, власне, досвідчили цієї любові, написали це воспоминання. Сестро, ви говорили, що ваші сестри працюють, можемо сказати, на цілому світі. Скільки є сестер взагалі, скільки працює в Україні, скільки маєте домів? Всіх сестер нашого згромадження буде, не знаю такої точної номера, скільки нас є, але більше за 3000 на всьому світі. Ми працюємо на всіх континентах світу, в 50 країнах світу. Наших сестер в Україні є на даний момент 13 тут, в Україні, і 3 сестри за кордоном. Одна сестра закінчила студія психології, повертається до нас в липні місяці, з чого ми дуже радіємо. Одна сестра працює з біженцями в Афінах, в Греції. І одна сестра є на досвіді місійному, юніористка наша в Аргентині. Уже закінчується третій рік її перебування, вона повертається. Але повернеться і ще буде мати десь підготовку до вічних обітниць, бо така підготовка теж триває кілька місяців. Так що вона повернеться, буде в відпустці,
2 місяці відпочине за цей час, що вона перебувала власне в Аргентині. Вчора я з нею розмовляла, маємо контакт дуже добрий. Через медіа тепер є все можливим. І власне, побачимо потім, бо коли сестра складає вічні обітниці, тоді вона отримує теж такі призначення, де буде працювати. Сестра пише завжди 3 країни, і потім з генералату отримує. Ну, генерал, звісно, питає, чи сестра готова, наприклад, прийняти місійне послання в таку чи іншу країну. Так що це так. Так виглядає. Ми радіємо, що теж вона повернеться. Не знаємо, як буде далі, де сестра буде працювати. Знаємо, що сестра з Італії власне повертається зі студії і вона буде в Україні. Теж наша одна сестра має виїхати, юніористка, на місії. Ну, не тільки може на місії, що на такий досвід місійний, але теж буде там навчатися. Буде робити студія з комунікації, з мас-медії. І це буде тривати три роки, і це має бути в Індіях. Ну, на жаль, тепер всі знаємо, що є ситуація коронавірусу, не знаємо, коли сестра вийде, коли повернеться, як буде виглядати це її навчання. На даний момент чекаємо, просто ще закритий консулат, амбасада індійська закрита, і не можемо, візи сестра не може зробити. Сестро, що б ви так на кінець побажали би молодим дівчатам, які вагаються зробити цей крок, може якийсь рецепт від сестер Святого Духа, як не боятися, як вибрати згромадження, як йти цією дорогою? Я так думаю, що перше треба слухатися свого серця, тому що Бог, власне, Він діє в нашому серці. Страх завжди буде і якась невпевненість завжди буде. Я думаю, що може і до кінця нашого життя. Але є теж така впевненість, що та дорога, якою ми вибираємо, що Бог нам показує, і на цій дорозі ми щасливі. І це якби таким першим показником, що для мене, власне, коли я приїжджала на реколекції, я почувала себе щасливою, власне, в цьому згромадженні. Мені там було так добре з тими сестрами. Я була молодою особою, я ходила на дискотеки, я їздила на різні табори і мала багато друзів. Просто і теж хлопці зацікавлені. Це нормально. Це таке нормально. Але знаєте, що, власне, коли я там їздила до тих сестер, мені там було так добре. Я там так добре себе почувала, що ну, як ніде інше. Я думаю, що слухайтеся свого серця. Не боятися свого страху і просто молитися, питати теж Господа Бога. Він дає відповідь. Бо це є, так як я на початку сказала, це є історія любові між тобою а Богом. І Він дає відповідь. Святий Дух завжди поведе. Коли ми Його будемо просити, Він завжди дасть відповідний знак, відповідних людей, відповідний час і те, що потрібно. Сестро, як настоятелька сестер Святого Духа в Україні, маєте місце, приймете всіх бажаючих, якщо б була така потреба на формацію до згромадження? Маємо, хоча у нас формація в Україні триває тільки рік постулату. Наші новіцюшки їдуть на формацію до Риму. Маємо спільну тепер формацію, новіціат є спільний, тому що відомо, що ситуація з покликаннями в Європі, в цілій Європі і в світі в загальному не є аж така ревеляційна, я би сказала. І тому, щоб сестра молода, яка приходить в згромадження, вона мала досвід групи своєї також. Тоді маємо сестри, наприклад, в новіціаті є сестра, на даний момент є сестра з Німеччини, є сестра з Словаччини, з Польщі, одна з Росії, одна з Японії сестра. І одна з Філіппін, по-моєму. Так що це є міжнародний так. Новіціат. Я не знаю, то хіба Святий Дух знає, якими мовами вони спілкуються між собою. Це, напевно, загадка. Сестри спілкуються там англійською мовою і також трошки мають такий досвід італійської мови на початку. Але щоб сестра, власне, могла розпочати таку формацію в новіціаті, треба і навчитися англійської мови. Тут маємо якісь кандидатки, дівчата, як нас питають,
перше, що ми пропонуємо їм, будь ласка, як хочете, вчитися англійської мови, бо це вам пригодиться. Тобто, бажаючи вчитися, вступити до згромадження Сестер Святого Духа, підтягуємо в школі вже англійську мову, пізніше вчимося її трохи краще, щоб вміти порозумітися з іншими сестрами, відчути це багатство церкви. Дорогі глядачі, сьогодні ми почули мрію Бога, яка здійснилася в житті в сестри Доріс, настоятельки сестер Святого Духа в Україні. Дякуємо, сестро, за цей коротенький час, історію свого життя, щоб ще краще пізнати. Не біймося мріяти, тому що мрії мають то до себе, що вони збуваються. А мрія Бога – це є найкраща мрія, яку людина може реалізувати в своєму житті. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!